Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Ось уже розквітла моя повністю гіпіаструм розквіт. Бачите, які? Чотири гарних квітки на одному стебельочку. Красотуля. Квітки крупні, гарні. Ось, друзі, розквітла моя слідуюча орхідейка, я обіцяла показати. Ось так, дивіться. О, гарно видно. Я спочатку думала, що це дві одинакових, але дивіться. Це така, а це з полосами. Бачите, така гарна. Так що орхідейки мене радують. І ці також продовжують квітнути. Мініатюрка квітне. І бордова. Краса. Рахуйте, з нового року квітнуть. Вже 4 місяці. Друзі, чуєте? Де вона, я не бачу. Видно. О, заполетіла. Ну от, друзі, нарешті я це зробила. Почистила вже і посапала повністю вже всю свою стару полуницю. Дуже гарно цвіте. І вже дощі йшли, ну вже земля ще всередині трошки влажна, а вже зверху вже сухе. Почистила полуницю. Зараз вам покажу на одному з кущів. Ось, дивіться. Отак відгортаю листя. І все сухе. Отаке ось листя. Плямами там. Те все ось таку. Все прибираю. Так перечистила всю полуничку. Щоб не було нічого зайвого. І лишилося ще підсипати соломки, щоб чистенька була полуниця, коли буде дозрівати. Це вже на сьогодні точно, але треба поспішити, поки ще немає ягід. Ось так, бачите, такий кущик получився. Ось видно на всіх, бачите, чистенько все, ніде нічого немає. Це прибираємо, отак. Ну, слава Богу, це вже зробила. Сьогодні мала геть другу роботу робити, але взялася, слава Богу, зробила. Ось, друзі, зайшла в парник. Хочу показати, що я мала робити, але зараз поки покажу вам. Дивіться, як мене гарно посходили огірки Маша. Я навіть не сподівалася на такий результат. Не 100%, але може ще щось і вилізе, але ось, бачите, ще вилазять. І ось тут також. Ну, я дуже задоволена. Ось навіть по два штуки садила і по два посходила, бачите. Треба все поливати, сонце шмале, і все в'яне, і швидко пересихає ґрунт. І ось дивіться, що я сьогодні хотіла робити. Подивіться на ці сині. Їх вже давним-давно треба попікірувати, в мене не доходять руки. Та все треба пікірувати, але в мене руки не доходять. Ну так я сьогодні і до цього не дійшла. Ще в мене є домашня робота, тому буду займатися другою справою. Сподіваюсь, що тут ще полию пізніше, сонечко сяде. І сподіваюся, що завтра я вже цим займуся. Хоча на городі теж ще сапать і сапать. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за коментарі, за підписки. Всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивитися. Успіхів в всіх ваших начинаннях. Добра, миру. Ну, а на цьому пока. До нових зустрічей.